Ну, я б сказав, що це ракети одного класу, тобто дуже подібні між собою за своїми характеристиками і подібні конструктивно. Тобто вони, навіть їх вага відрізняється на 100 кілограмів, тобто Таурус на 100 кілограмів важче, 1400 кілограм замість 1300, мають однакову довжину, і Таурус вдвічі більший має діаметр, метр, а не півметра. Центаурус має дещо більшу бойову частину, десь на кілька десятків кілограм, та 480 кілограмів. Система наведення в чомусь подібна, такою ж основою є інтенційно-навігаційна система, яка наводить ракету весь польот до цілі. Також вона дублюється супутниковою системою навігації, а також двома додатковими системами. Це система, яка моніторить рельєф під час польоту, весь шлях до цілі. Вона також присутня і на Storm Shadow. Але також існує система, яка це оптична система високої резонансної здатності, яка постійно фотографує наземну поверхню підсилаючу і порівнює з тим, що внесено в її базу даних, і вона порівнює те, що вона бачить, і те, що вона в пам'яті. Тобто таким чином здійснюється навігація до цілі. Бойова частина має свою власну назву Мефісто. Вона є дворівневою, тобто є передзаряд або пенетратор, який спрацьовує під час зіткнення з цілею. Він його призначення це знищення перешкоди або шару землі, який передує основні цілі. Після цього є вповільнювач, який може виставлятися на певний період часу. І після цього спрацьовує основна бойова частина. Тобто спочатку пенетратор пробиває перешкоду, тобто шар землі або бетону, і після цього вже в дію вводиться основна бойова частина. Це те, що називається stand-off weapon. Повністю всі процедури виконуються на землі через виносний пульт, вводяться дані про ціль, літак є просто носієм, тобто його задача просто підняти ракету в повітря, доставити її ближче до цілі, провести пуск і все. Далі ракета сама повністю дістається цілі. Аналогічно до Storm Shadow, як я вже казав, ракета має приблизно ті самі габарити і вагу, тобто відповідно носій очевидний, це Су-24. А після того, як коли ми отримаємо F-16, можливо вивчати питання щодо інтеграції цієї ракети до складу озброєння, але це більше буде питання, мабуть, політичне, тому що це має бути дозвіл виробника як ракети, так і літака, і ці роботи, мабуть, проводяться більше ними, ніж нами. І більш того, я не виключаю, американці самі мають подібні ракети, тобто, можливо, простіше буде застосовувати ті ракети, які подібні, які входять до складу озброєння F-16. Наразі є три країни, які мають на озброєнні ці ракети. Це Німеччина, Іспанія та Південна Корея. Я, власне, не чув, що були обмеження для когось цих країн щодо дальності застосування цих ракет. Думаю, найпростіше це програмне, тобто просто унеможливити внесення координат цілі, які, наприклад, знаходяться понад там, скільки нам захоче, 300 кілометрів, наприклад, чи скільки нам захоче обрізати до цілі. Я взагалі не включаю, що всі ці стосування, вони організовуються, плануються спільно з нашими партнерами. Тобто, взагалі, я думаю, беруть кожен раз в цьому участь. Я думаю, що повз них це таке б взагалі не пройшло би. Тобто, не факт, що є якась потреба якось це штучно обмежувати.